Доброго дня! На телеканалі «Сфера ТВ» випуск новин про головні події в місті та області станом на цей час. Дивіться далі. Сьогодні зранку біля Рівненської ОДА підняли прапор Національного комітету спорту інвалідів України. Урочистості відбулись з нагоди відкриття 15-тих літніх параолімпійських ігор. Самі ж змагання проходитимуть 7 до 18 вересня у бразильському місті Ріо-де-Жанейро. Нагадаємо, у ці дні на всіх майданах обласних центрів поряд з державним прапором України буде майоріти і прапор Національного комітету спорту інвалідів України, який символізує об'єднання на честь головних спортивних ігор чотириріччя. На церемонії підняття стягу побувала і наша Любов Данча. Подробиці дивіться у вечірньому випуску новин о 18:25. Парку встановлюють скеледром. Майбутня архітектурна новинка слугуватиме містянам для веселого проведення часу, а досвідченим скелелазам та новачкам – для покращення їх навичок. У майбутньому архітектурне диво стане окрасою однієї з рекреаційних зон у Рівному, а саме парку хіміків. Скеледром створюється шляхом закріплення спеціальних зачіпів на вертикальних і похилих стінах, поширений у Франції і інших країнах Західної Європи, де популярність скелелазання стрімко набирає обертів. Прокуратура Рівненської області просить відгукнутися очевидців. Слідчі шукають ще свідків аварії, яка трапила в середині серпня на вулиці Соборній. Тоді БМВ, за кермом якої був патрульний у відпустці, перекинулась від удару об бордюр та бетонну опору. Наслідками аварії були ушкодження середньої тяжкості у двох пасажирок та звільнення молодого патрульного. Нині триває слідство. Людей, які щось знають про ту ДТП, просять звернутися до слідчого відділу прокуратури Рівненської області за наступною адресою: Рівне, вулиця 16 липня, 73, кабінет слідчого 106, телефон 067-396-28-97. Резервісти вже на Рівненському полігоні, адже там наразі проходять збори, на яких військові відпрацьовують індивідуальні вправи та виконують завдання у складі взводів. Командир роти з позивним «Тигр» зауважив, що всі резервісти вже мають високий рівень професійної підготовки та чималий досвід бойових дій у зоні АТО. Цей досвід треба зберегти, а навички – вдосконалювати. Це є основним завданням військових зборів, повідомляє прес-служба управління ОК «Захід». Добра справа у вихідний день. Сьогодні з самого ранку рівненські рятувальники та патрульні, що в цей день не на службі, прийшли до станції переливання крові. Таким чином вони вирішили долучитись до благодійної акції, що традиційно організовує фонд «Скарбниця надії», аби здати кров для маленьких пацієнтів онкогематологічного відділення Рівненської обласної дитячої лікарні. Далі пряма мова. Часто не можна здавати, можна здавати раз на 60 днів кров. Ну, коли є можливість, коли я за покликом душі, так як теж маю двоє дітей, слухаю, приїжджаю, здаю кров. «Скарбниця надії» нас попросила прийняти участь, як? Так, і закликаємо всіх, що люди, не будьте байдужими. Чи багато силовиків долучилося до благодійної акції та чи є у місті зараз дефіцит донорської крові – дивіться вже у вечірньому випуску. А наразі це всі новини. Наш наступний випуск новин дивіться о 18:25. Вдалого вам дня. Побачимось.